культурний жах. Чому спалахнула пожежа у Київському костелі і чи вдасться врятувати головний орган столиці? Осінні мутації. ВООЗ чекає на важкий перебіг міжсезоння. Звідки вже поширюється новий штам коронавірусу? Серйозні танці. Українська пара спортивних бальників взяла перше місце у світових змаганнях. Кого перетанцювали на британському паркеті? Тренерський гамбіт. Чи можливе повернення Андрія Шевченка в українську збірну з футболу? Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Водій загинув, близько 10 постраждалих. Під Житомиром міжнародний автобус, що прямував із Польщі до Маріуполя, протаранив на швидкості автовоз і загорівся. Другий шофер автобуса, який на момент аварії відпочивав, загинув. 11 пасажирам знадобилася допомога медиків, 6 із них ушпиталили із різними травмами тяжкості. Попередньо водій автобуса не дотримався безпечної дистанції. Зараз тривають слідчі дії. Із миру по нитці на відновлення столичного костелу Святого Миколая українські компанії пожертвують гроші. Декілька бізнесменів вже заявили, що із власної кишені дадуть по мільйону. У нас поліції тим часом назвали попередню причину займання – це коротке замикання електропроводки в органі. Я нагадаю, костел Святого Миколая загорівся напередодні близько 10-ї вечора. Вогонь вирував на першому та другому поверхах і знищив унікальний орган. Чи можливо відновити цей інструмент і скільки грошей? Грошей та часу на це знадобиться, знає Руслан Сміщук. Костел Святого Миколая, він же національний будинок органної та камерної музики, спалахнув напередодні близько 10-ї вечора. Там саме тривала репетиція. Вогонь охопив перший та другий поверхи, а потім перекинувся на дах. Я всю ніч, ну, це було вечором пізно, на балконі простояла і успокоїтися не могла. Я коли побачила, що тут... Я люблю концерти, я люблю театр. Я дуже грущу, що це вийшло. За кілька годин пожежу загасили, але гордість Києва – імператора музичних інструментів. Духовий орган врятувати не вдалося. Нічого сакральних речей не постраждало, цілий вівтар. Ціла амбона, місце там, де відправляється Пресвята Євхаристія, це є найважливіше. Ці місця є цілі. На жаль, великі втрати зазнав орган цей забитковий, який був прикрасою Києва. Але це є річ, найважливіші люди і найважливіше, що там під час пожежі нікого не було. Наймовірніше, кажуть у поліції, причиною пожежі стала стара електропроводка. Але остаточно це з'ясується після експертизи. Попередній висновок, що це було причиною возгорання, було коротке замикання в самому органі, тому що власне загорання було під час репетиції, яка проводилась після 21:00. Але зараз відкрите кримінальне провадження відповідне за порушення правил пожежної безпеки, взяті зразки для експертизи. Невідома і точна сума збитків, їх наразі підраховує спеціальна комісія. Проте костел Святого Миколая цього року був у переліку об'єктів на велику реставрацію. Але через тендерні баталії роботи в соборі так і не розпочалися. Було заплановано, згідно проєктно-кошторисної документації, 148 мільйонів коштів, але на зовнішній ремонт. Фірма якась, яка подумала, вирішила, що тендер вона може оскаржувати, подала в суди, таким чином заблокувавши проведення реставраційних робіт. Міністерство культури оголосило національний збір коштів на ремонтні роботи та відновлення органу. І вже є перші благодійні внески. Ну а католики Києва сподіваються, за кілька днів у вцілілих приміщеннях поновлять богослужіння. Якщо він дозволить, служби дозволять, комісія дозволить, то богослужіння, думаю, будуть відбуватися. Бо це є частина храму, де нічого не постраждало. Пожежа була вся на верхньому поверсі, в нижньому храмі нічого не постраждало. Маємо таку надію. Для католицької громади костел Святого Миколая особливий та значимий. Він один із найбільших костелів в Україні. Свого часу тут молився понтифік Іван Павло ІІ. Руслан Смещук, Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтер». Однією рукою дали, іншою забрали. Це про медиків пологового будинку на Закарпатті. Торік там працівникам підвищили зарплату, цього року знову переводять на мінімальну. Керівництво закладу каже, що виною всьому локдаун, який поставив планові послуги на паузу. То що ж тепер робити
лікарям, з'ясувала Мар'яна Мартин. У березні 2020-го Ужгородський пологовий підписав договір із Національною службою здоров'я. Лікарня за надані послуги отримала фінансування майже 98 мільйонів гривень. Тоді ж підняли зарплату медперсоналу більше, ніж удвічі. Та вже цьогоріч заклад опинився у скруті. У зв'язку з ковідом, у зв'язку з тим, що склалася ситуація в країні, послуги... скажімо так, планові не надавалися, і сума по договору була зменшена, і зменшена в рази практично на 32-34 мільйони гривень. Тобто цього року пологовий отримав від Нацслужби здоров'я лише 65 мільйонів гривень. І вже через дефіцит має борги по зарплатні і перед постачальниками. Тому адміністрація вимушена була піти на радикальний крок. Працівникам дається на вибір до попередження заяви про перехід на нові оклади з 1 вересня, з 1 жовтня, з 1 листопада. Ті працівники, які не погодяться, у випадку, якщо вони не погодяться переходити з 1 листопада на нову тарифну сітку, тобто не згідні з змінами умов праці, будуть звільнені по пункту 6 статті 36. Лікарям пропонують мінімальні ставки. До прикладу, акушер-гінекологу платитимуть майже 6,5 тисяч гривень, акушерам – близько 5 тисяч, а молодшому персоналу – трохи більше, як 3 тисячі. Було пояснено, що це тимчасове явище, що переходимо на тарифи, що були раніше. Обстановка в колективі, звичайно, є трошки напруженою. Людей, можливо, злякали цифри окладу, але... напевно, жоден працівник тут не буде отримувати голий оклад. Вони отримують зарплату від тої кількості часу, які вони на роботу витратили. Лікарі пологового не знають, як реагувати на нововведення, адже до кінця не зрозуміло, хто скільки отримуватиме. Відомо єдине, стабільною буде тільки мінімальна ставка і напружена відповідальна праця. Я вважаю, що медик має отримати так, щоб не думати о завтрашньому дні, як прокормити свою сім'ю. Він думати має на своєму розвитті. Це вина державного масштабу. Не тільки наш заклад, я думаю, страждає від цього. В адміністрації пологового сподіваються, що ситуацію врегулюють і лікарі не відчують значного зниження зарплатні. Зараз працюють над контрактуванням ще двох додаткових послуг. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Омбудсменка Людмила Денісова просить надіслати законопроект про олігархів на розгляд у Венеційську комісію. Відповідний лист уповноважена з прав людини написала голові Верховної Ради. Каже, у нинішньому варіанті документ ухвалити не можна, бо це неминуча дорога в Конституційний суд. І в зал на голосування його треба виносити лише після висновків експертів Ради Європи з питань конституційного права. Я нагадаю, цей законопроект про боротьбу з олігархами парламент ухвалив у першому читанні, 1 липня. Тоді за нього проголосували 275 депутатів. І у планах нардепів цей документ стоїть на осінь. Щоправда, розгляд може затягнутися, бо вже подано понад 1000 поправок. Завод «Більшовик» піде із молотка. Уряд затвердив умови приватизації колишнього промислового гіганта. У фонді держмайна натомість переконані, що з інвесторами проблем не буде. Територія заводу «Ласий шматок» майже у центрі столиці, поруч метро. Скільки хочуть виторгувати за «Більшовик», хто погасить мільйонні борги цього підприємства, відповіді шукали наші кореспонденти. Завод «Більшовик» піде з молотка і проведуть аукціон вже наприкінці жовтня, на початку листопада. Кабмін затвердив умови приватизації. Те, що є цінне і важливе для виробництва, буде обов'язково передано для «Укроборонпрому». А те виробництво, яке має перспективу, повинно бути опрацьовано і повинно бути перенесено в філію заводу і здійснює додаткові інвестиції в обсязі 37 мільйонів гривень. Виробництво найімовірніше перенесуть на Черкащину. Там філія заводу. Стартова ціна лоту – майже 1 400 000 000 гривень. Це мінімум. Ціна на аукціоні може зрости, і ці кошти підуть у бюджет. Але інвестор має погасити іще всі борги підприємства. Серед соціальних умов – це виплата зарплати, заборгованості і єдиного соціального внеску працівникам. Бо люди, багато хто навіть не може піти на пенсію, не отримавши ці зарплати. Це виплата податків і інших боргів в обсязі під 500 мільйонів гривень.
Борги ці накопичувалися роками. Колись успішний перший київський машинобудівний завод був заснований ще 139 років тому. Тут виробляли устаткування для різних видів промисловості. Та нині із 20 цехів частково працює лише два. Деякі приміщення здають в оренду, і це головний дохід підприємства. Та цього не вистачає ні на зарплати, ні на земельний податок. Решта об'єктів на величезній території простоюють, тому продати – єдиний вихід. Експерти переконані, такий лот може зацікавити багатьох інвесторів, адже це 33 гектари землі майже в центрі столиці. Більшовик як цілісний майновий комплекс в майбутньому, наприклад, офісні приміщення або житлова нерухомість – це фантастично класний об'єкт. За підрахунками експертів, до 1 мільйона квадратних метрів можна збудувати там нерухомості. Це є і інфраструктура, і проспект Перемоги все ж таки поруч, тобто дуже хороша транспортна розв'язка. На цій території вже є комунікації, вони вже існують, вони вже там були змонтовані ще за часів будівництва заводу, отже це також дуже привабливо і для інвестора. Та в бочці меду є й ложка дьогтю. Ризиків, які можуть відлякати потенційних інвесторів, вистачає. Перш за все, судові рішення, якими можна скасовувати будь-які приватизаційні аукціони і так далі. Перше, друге, робота органів правопорядку і прокуратури. Ну і, звісно, певні політичні тиски. Ще один нюанс. Столиця давно поклала око на цех номер 5. Це будівля біля самого Шулявського мосту. І територія під нею потрібна місту для розбудови транспортної розв'язки. У фонді держмайна переконують, Київ може встигнути до аукціону викупити це приміщення. Або ж уже потім придбати його в нового інвестора. Загалом від приватизації малої і середньої бюджет цього року вже поповнився на 2 мільярди гривень. І ще очікують від такої малої і середньої приватизації іще мільярд. І об'єкти великої приватизації повинні в жовтні, в листопаді і в грудні принести ще 5, 6, 8, подивимося скільки. Окрім більшовика, цього року точно піде з молотка ще й об'єднана гірничо-хімічна компанія і президент готель. Інна Томіна, Анна Каменєва, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер». 17 людей загинули, понад 40 поранені. Такі наслідки святкової стрілянини талібів у Кабулі. Бойовики відкрили вогонь у повітря, нібито відзначаючи захоплення Панджерської долини. Це остання провінція, яка чинила опір талібам. Водночас сьогодні стало відомо, що аеропорт Кабула знову запрацює. Катарські технічні служби зуміли полагодити літні смуги. Про це повідомляє Аль-Джазіра. І литовище зможе приймати гуманітарні і цивільні рейси. Ціни зростають, магазини зачинені. Талібан запровадив жорсткі обмеження на зняття готівки у банкоматах. Країна на межі фінансового краху. Якщо найближчим часом туди не зайдуть гроші країн-партнерів, які визнають новий уряд Талібану, експерти пророкують Афганістану економічний занепад. Більше знає моя колега Світлана Чернецька. Це лише на перший погляд. Життя в Кабулі триває, як і раніше. Якщо ж придивитися, торгівлі немає. Люди проходять повз ядки з продуктами. Хліб, рис, вода, олія, цукор. Ціни на всі основні харчі різко підскочили. У нас не зійшов врожай, немає дощу, немає води, ситуація дуже складна. Ми виживаємо лише завдяки допомозі благодійних організацій. Ситуацію ускладнює відсутність готівки. Усі банки закрилися, щойно столиця перейшла під контроль Талібану. Люди цілими днями чекають біля банкоматів, щоб зняти свої заощадження, але безуспішно. Курс місцевої валюти афгані впав до рекордного рівня. Ми щодня приходимо сюди, щоб отримати свої гроші. Нас годують обіцянками, що от-от банки відкриються, але цього не стається. У нас закінчилася вся готівка, ми у розпачі. Також впадає в око абсолютна відсутність на вулицях жінок. Навіть плакати із зображеннями панянок знімають із вітрин чи замальовують. До таких кроків власників салонів краси та магазинів змушують таліби. Світлини відкритих жіночих облич в шаріаті вважають харамом, тобто гріховними. Наразі жінкам заборонено виходити на роботу, мовляв, для їхньої ж безпеки. Але під загрозою втрати заробітку не лише жінки. Ісламський Емірат вважає нашу роботу протизаконною. Недозволені чоловічі засоби догляду і татуювання. Тож ми втратили більшу частину клієнтів. І я не знаю, чи мені дозволять продовжувати працювати за новим талібанським законом.
Поза законом туфлі на підборах та яскравий одяг. За правилами шаріату жінкам не можна йти на огляд до лікарів-чоловіків, але й працювати медиками теж зась. Навіть виходити на вулицю без чоловічого супроводу заборонено. А за непослух загрожує не тільки тюремне ув'язнення, але й привселюдна страта. Тож і не дивно, що чимало жінок береться за зброю і поповнює ряди спротиву. Рух опору дуже сильно поширився географією Афганістану. Зараз його поповнили афганські жінки, адже їхні цінності дуже відрізняються від талібанських. Молоде покоління теж приєднується до супротиву, так само, як і громадське суспільство. Тобто опір не обмежується лише збройними формуваннями. Ось тренування загону повстанців у Паншерській ущелині. Це єдиний район України, який не перейшов під контроль талібів. За різними оцінками, тут зібрали армію від 12 до 15 тисяч людей. У Талібана ж близько 80 тисяч. Повстанці виступають за демократію, мир, права та свободи. Хоча наразі не готові до бойових дій за межами ущелини. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Новий і потенційно небезпечний Південноафриканська республіка повідомляє про поширення нового мутованого варіанту коронавірусу. Випадки зараження вже зафіксували за межами країни. Що це за штами? Чому ВООЗ попереджає європейські країни про важку осінь? Дізнаємося від Тетяни Логунової. С1.2 вперше цей варіант ковіду у ПАР виявили ще на початку травня. Нині ж випадки зараження штамом реєструють на всій території країни, а також у Великій Британії, Швейцарії, Китаї, Новій Зеландії та Демократичній Республіці Конго. Вчені вважають цей варіант потенційно небезпечним через велику кількість мутацій. Їх 59. Ми поки не розуміємо, яку загрозу несе цей варіант ковіду, але нас непокоїть комбінація мутацій. Це ті самі зміни, які ми бачили в інших небезпечних штамах – альфа, бета і гама. Наразі вчені вивчають властивості нового штаму, щоб зрозуміти його вірулентність та стійкість до наявних вакцин. Поява нових штамів знову нагадує нам, що пандемія ще не скінчилася. Коли ми виходимо з чергової хвилі, нам хочеться думати, що вона була останньою чи принаймні найгіршою. Але вірус і досі змінюється, він знаходить шляхи, як заражати людей. Тож ми повинні зробити усе можливе, щоб загальмувати його розповсюдження. Як це зробити, знають у ВООЗ. Експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я уважно стежать за поширенням нової варіації ковіду. І закликають заможні держави поділитися вакцинами з біднішими. Мовляв, тільки масова і рівномірна імунізація населення планети може попередити появу нових мутованих штамів. Не зволікати зі щепленнями у ВООЗ закликають і жителів тих країн, де вакцини вдосталь. Йдеться, зокрема, про Європу. У низці європейських країн крива нових заражень знову пішла вгору. І з приходом осені ця тенденція тільки посилиться. Причин, на думку експертів ВООЗ, кілька. Це висока заразність домінуючого дельта-варіанту коронавірусу, послаблення карантинних обмежень і вакцинний скептицизм. Вакцинація – це не тільки право, але й відповідальність. Нас дуже непокоїть уповільнення темпів вакцинації у регіоні. Скептицизм і заперечення науки не дозволяють нам стабілізувати цю кризу. Прогнози тривожні. За даними ВООЗ, до кінця року жертвами ковіду в Європі можуть стати більше 200 тисяч людей. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». В Україні ковідні цифри сьогодні такі. Понад 2,5 тисячі нових хворих, вилікувалися майже 1,5 тисячі, померли 44 пацієнти. Найбільше позитивних тестів у Києві, Харківській, Одеській, Чернівецькій областях. Вакцинувалися минулої доби майже 170 тисяч українців. Загалом щеплення отримали близько 9,5 мільйонів громадян. І половина з них імунізовані повністю. На 4 медалі поповнилися паралімпійський кошик нашої збірної Токіо. 3 срібла та бронзу вибороли сьогодні українські спортсмени. Марина Мажула здобула 2-е місце із веслування на байдарках. Також срібну медаль із легкої атлетики отримали Ігор Цвєтов і Оксана Ботурчук. 3-ю сходинку посів Василь Ковальчук у кульовій стрільбі. Загалом команда України вже має 98 медалей, із них 24 золоті, 47 срібних, 20
27 бронзових. Завтра останній день Паралімпіади. Нашу збірну представлять 3 спортсмени в індивідуальних видах із стрільби. І завтра ж відбудеться закриття ігор 2020. Андрій Шевченко заговорив із журналістами. Після довгої паузи колишній головний тренер збірної України по футболу запевнив, що йти з посади він не хотів. Чому Українська асоціація футболу не продовжила з ним контракту і чи можливе повернення Шевченка у збірну? Про все це Олександр Васильченко. Хоче спробувати себе на клубному рівні, не зійшовся у фінансових питаннях з Українською асоціацією футболу. Чуток довкола того, чому головний тренер Андрій Шевченко і його тренерський штаб залишили збірну, точиться вже третій місяць. Розставити крапки над «і» вирішив сам колишній наставник синьо-жовтих. Шевченко запевняє, по завершенні Євро-2020 хотів обговорити питання продовження контракту з президентом УАФ Андрієм Павелком. Але той відповів, що до діалогу ще не готовий. Тоді екс-тренер пішов у відпустку. А 30 червня у соцмережах повідомив, контракт його тренерського штабу скінчився. Я вважаю, що спільнота повинна знати, ми не збиралися, значить, уходити з команди. Ми збиралися і прийшли і сказали про те, що ми хочемо пролонгувати контракт. Утім, пояснює Шевченко, жодних документів чи пропозицій від асоціації він так і не отримав. У мене є мій емейл, по якому у мене не було ні одної бумаги. Точно так же тут сидить мій юрист, значить, їм теж, вони теж нічого не отримали. Контракт справді хотіли продовжити, пояснюють юристи. З Українською асоціацією футболу вели переговори. Срок контракту був встановлений до 30 июля 2021 року. Условиями було предусмотрено, що по согласию сторон, сторони можуть продовжити контракт до 2022 року путем заключення до соглашення. Це була не автоматична пролонгація контракту, і якої-либо пролонгації вже після 30 июля це було вже невозможно, це тільки новий контракт. Здивовані таким ставленням до тренерського штабу асистенти Андрія Шевченка. Дещо дивна ситуація. Ми не можемо не подякувати всім нашим вболівальникам. Стосовно гравців, ніяка кішка між нами не пробігала. Ми дуже цінуємо наші стосунки. Що ж до контракту, то ми були налаштовані йти вперед, і нам це здавалося абсолютно логічним. Сам Шевченко пояснює, незважаючи на родинні зв'язки з президентом ОАФ Андрієм Павелком, ситуацію щодо контракту й досі не обговорили. Ба більше, останні 2 місяці майже не спілкувалися. Це буде неправильно, якщо сьогодні ми будемо обговорювати це в наших особистих відносинах. Є определені, значить, контрактні речі, які повинні були бути виконані. Чи готовий Андрій Шевченко знову очолити команду синьо-жовтих? Відповіді чіткої не дає. Мовляв, не хоче забігати наперед і запевняє, прилетів в Україну, щоб підтримати збірну в сьогоднішній грі проти Франції. Олександр Васильченко, Вадим Ривун, подробиці, телеканал «Інтер». Майже 100 тонн сміття на одній автотрасі. Такий вигляд має дорога поблизу бельгійського Льожа після масштабної повені. Куди подіти таку кількість відходів? Адже в Бельгії немає жодного заводу із переробки непотребу. Що вигадала влада? Розкаже Олена Абрамович. Це траса А601 поблизу Л'єжа. Тонни сміття – зо 2 метри заввишки та 10 кілометрів завдовжки. І це ще не кінець, бо сюди продовжують звозити вантажівками відходи з навколишніх міст. На сьогодні маємо 160 тонн сміття, що утворилися внаслідок повені. Це дуже-дуже багато. І нам довелося шукати нестандартного рішення для його зберігання. Як ось ця траса. Вона однаково була занедбаною. Нею не послуговувалися. Зараз тут 90 тонн, ще 70 завезу сюди до кінця вересня. З різних куточків регіону. Взялися за це тільки нещодавно, бо чекали, доки завершаться пошукові роботи. Спочатку поліція, яка займалась пошуком тіл, попросила нас робити невеличкі кубки, щоб їм було легше їх обстежувати. І вже потім, коли вона переконалась, що тіл більше нема, і коли всіх, кого вважали зниклими безвісті, були знайдені, на жаль, переважно мертвими, ми змогли звести все докупи. І вже в жовтні сюди знову приїдуть вантажівки, але тепер уже, щоб забирати сміття і відвести його у сортувальні центри. 60%, як стверджують експерти, піддадуть переробці. У першу чергу це дерево та електроніка.
Перед тим, як завантажувати ваговози і відправляти їх у центри вторинної переробки, маємо краном повитягати всю електроніку, бо деякі компоненти можуть бути небезпечними. Там дуже багато газових балонів, і їх не можна стискати. Це надто ризиковано. На розгрібання цього тимчасового звалища відведуть 9 місяців. Тобто до наступного літа ця траса має бути знову чиста, щоб спека не сприяла поширенню смороду. Подбають і про зовнішній вигляд. Ті ділянки, які зараз не закриває рослинність, мають тимчасово прикрити декоративними щитами. Сміттєзвалищ у Бельгії немає. Те, що не підлягає переробці, тут спалюють або закопують. З Брюсселя Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Під Рівнем впродовж тижня гатили танки. Вони вражали наземні і повітряні цілі під час наступу та оборони. Зійшлися і в дуелі. Так українські танкісти випробували себе і свою броню на міць. На що здатні наші військові, який танковий взвод визнали найкращим, знає Сніжана Сидорук. Під Рівнем розгортаються танкові бої. Бойова техніка суне на позиції. Із гармат гатять по ворожих танках і гелікоптерах. Цілі умовні, а от снаряди бойові тримають оборону та йдуть у наступ. На Рівненському полігоні танкісти з усієї країни виборюють звання найкращого танкового взводу сухопутних військ. Умови наближені до бойових. 4 ротації ми з ними пройшли, з цими танками. Техніка, звісно, не нова, але ми стараємося не підводитися. Як екіпаж до неї, так і така віддача й танка. Трака сила. Це еліта сухопутних військ. Бійці змагаються у 5 номінаціях. Для початку перевірили підготовку самих армійців. Далі випробували на міць броню. За легендою, кілька наших танків підбив ворог. Доки одні бійці рятували поранених побратимів, інші на швидкуруч під обстрілами лагодили пошкоджені траки, щоб знову рушити в бій. Серед учасників наймолодша з усіх маріупольська бригада, яку створили уже під час війни. Військовослужбовці дислокуються неподалік від фронту. Буквально 20 кілометрів до Широкіно, там вже передова лінія. Перші, хто піде в бій, самі ближні. Ніколи не пізно вчитися, певно ж так. Є багато бригад з різних куточків країни, скажімо так, які можуть щось нас навчитися, чогось можемо в них навчитися. Згодом постріли гармат замінили на лазерні промені. Для цього старенькі панцерники обладнали спеціальними датчиками і сенсорами, так званою системою лазертаг. Це дало змогу нашим бійцям змоделювати реальний бій та зійтися в танковій дуелі. Військові з Десни такого досвіду ведення війни ще не мали. Та попри це, каже командир взводу, їм вдалося розбити умови ворога за 2 хвилини. Щоб навчити військовослужбовця виконувати вправий стиль, достатньо танк та боєприпаси. Але це звичайна стрільба. Тобто мішені рухомі, мішені нерухомі, а це вже дія взвода. Тут тактика. Заховати машину, здійснити маневр, обхід, відхід. Усі бійці змагаються на танках Т-64. Свою 40-тонну машину навідник Віталій лагідно називає «Танюшкою». Чоловік служить у 300-му навчальному танковому полку в Десні. Це саме його взвод цього року виборов перемогу. У нас було 2 бої. Ми жодного разу не потеряли жодної машини. За час війни такі змагання проводять уже вп'яте. Це, кажуть військові, привід вкотре випробувати техніку на міць і свою бойову майстерність підтягнути. Були вражені командування сил в Європі. Вони готові запросити кращий танковий взвод із Збройних сил України до проведення конкурсу в місті Графенвер, Німеччина. Уже за кілька днів тут на Рівненському полігоні знову точитимуться танкові бої. Сюди їдуть ще панцерники морської піхоти. До Дня танкіста планують визначити найкращий танковий взвод Збройних сил України. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Кияни Олеся Гецько та Олександр Кравчук стали чемпіонами світових змагань із спортивних бальних танців. На паркеті у Великій Британії вони перетанцювали 200 пар із 16 країн. Тріумфаторів бачила наша Лариса Золотарюк. На цю мить Олеся Гецько та Олександр Кравчук чекали все своє життя. Вони у Великій Британії на найпрестижнішому світовому конкурсі зі спортивних бальних танців. Ча-ча-ча, самба, румба, пасодобль, джайв.
Свою вправність українці демонструють у латиноамериканській програмі у категорії «Професіонали». У спину їм дихають 200 бальників. Та приз дістається саме Олесі й Олександру. Їх журі оголошує чемпіонами. From Ukraine, 70, Alexander Kravchuk and Olesya Getsko. І ось у аеропорту Бориспіль на переможців чекають родичі та друзі. Переповняє просто емоції, всі переповняє, тому що ребята 13 років йшли до цієї перемоги. Звісно, було багато побед інших, вони були двократні чемпіони світу, обладателі Кубка Європи і так далі. Ну, ця награда одна із самих таких великих. Вперше за існування України за 30 років Україна виборола, стала чемпіоном в професійній категорії, чемпіоном того тих дуже-дуже значимих змагань. Вони статусу чемпіона світу, аналог Ролан Гароса або Вімблдона в Англії. З аеропорту вони виходять із тріумфом, усміхнені, і першим ділом показують здобутий трофей. Доставай. Тут є місце наших імен, тут будемо ми з Олесею. Це дуже такий давній кубок. Він переходив з рук до рук. Нарешті в наших руках. Дуже жаданий. Это огромное счастье, потому что мы смогли добиться для страны победы, которой очень долго шли. І ця перемога, кажуть бальники, стане натхненням для наступних змагань. Уже в жовтні пара братиме участь ще в одному британському конкурсі. Лариса Золотарюк, Василь Миновщиков, подробиці, телеканал «Інтер». Із грибами, сиром, м'ясом, шкварками, навіть із капустою, яких тільки українських дарунів не буває, і всіх можна було скуштувати сьогодні у Коростені. Ірина Розова бачила фестиваль дарунів і голодною не лишилася. Пісенний, танцювальний і смачний. Фестиваль дарунів на один день перетворив Коростень на справжній картопляний рай. Із грибами, сиром, м'ясом, шкварками, ба навіть із капустою, яких дарунів тут тільки нема. А от за класичним рецептом страву приготував сам міський голова. Секретом очільник Коростеня поділився із нами. Тож записуйте. 5 картоплин середні, треться, тільки на терку треться, ніякі не комбайни, нічого. Потім береться одна цибулина середня, треться цибулина для того, щоб дарини були світлі. 2 ложки муки, столові ложки муки, я добавляю. Одне яйце розбиваю. 3 зубочка чеснока я випускаю. 2 ложки сметани прямо туди добавляю. Це вже 13-й рік проходить фестиваль. І за ці роки фестиваль перетворився з такого локального дійсно величезне свято. Гості приїжджають до нас в місто не тільки зі всієї України, а навіть з багатьох країн за кордону. Хоча фестиваль проводять із 2008-го, міжнародним він став лише 3 роки тому. Сьогодні ж скуштувати української страви приїхали гості з Ізраїлю, Польщі та Франції. Діляться своїми традиціями, діляться своєю історією своїх населених пунктів, діляться своїми досягненнями, а також розказують про своє майбутнє. Свято, яке об'єднує не лише Коростенщину, не лише Житомирську область. Коростень має тисячолітню історію. Коростень – це місто, яке було столицею країни, де саме тут був затверджений герб України Тризуб. Коростень – місто, яке має славну історію, має славні традиції, має можливості для величезного розвитку. І сьогодні Коростень – це і центр промисловості. Відпочиватимуть гості до пізнього вечора, а спалити зайві калорії після фестивалю всі охочі зможуть на святковій дискотеці. Ірина Розова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер». Такі у нас сьогодні новини. Підсумки цього тижня вже завтра о 20-й підіб'є мій колега Олексій Ліхман, а я повернуся у понеділок. Побачимось.